Вітаю! В ефірі спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Ми розкажемо вам про найгучніші затримання зловмисників та дебоширів, тих, хто порушує громадський порядок і ставить під загрозу чужі здоров'я та життя. Ви побачите ексклюзивні кадри з нагрудних камер інспекторів, зняті від першої особи під час несення служби. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні розкажемо про таке. Криворізькі патрульні затримали нетверезих водіїв-грабіжників. Атмосфера. На чому ти приготувала свою дупінку? Якщо ти мені щось, тебе знайду тебе навусі дома. Батьків не соромився, вживав прямо вдома. У Криворіжця виявили пакет марихуани. Прошу обратити увагу, в даних пакетах знаходиться речовина рослинного походження зеленого кольору. Забув, що знаходиться вдома, та вирішив, що він у заручниках. Вийшов на приколі і що? Я заводив, я не розговорю. Троє на одного. В Інгулецькому районі до поліції звернулася містянка. Вона розповіла, біля ринку Південний троє осіб, чоловік та дві жінки, побили перехожого громадянина та забрали в нього мобільний телефон і гроші. Ладошкой поверните. Ну, вот это чья кровь? Ну, моя. Как это, не знаю. Ну, все, стоим на месте и все. Стали. Еще. Сейчас объяснишь. Не, ну честно, они подрались. Они дрались вместе. Потерпілий запам'ятав своїх кривдників та назвав прикмети. Поліцейські кинулися на пошуки та знайшли трьох описаних людей. У них виявили мобільний, проте гроші грабіжники встигли витратити. Усі троє поводилися неадекватно. На місце викликали слідчих. Займатися справою далі будуть вони. Було виявлено трьох громадян, які підпадали під орієнтування і на яких чітко повідомив і вказав потерпілий. На місце було викликано слідчо-оперативної групи Інгулецького відділу поліції. Даних громадян було затримано та доставлено до відділу поліції. Спіймали п'яних грабіжників. Автівку зупинили, тому що отримали інформацію про нетверезого керманича. І водій, і пасажир не зраділи такому перебігу подій. Як виявилося, справа була не тільки в алкоголі. Ловили опять її. Та я за не ловити її, ви що? Атмосфера. На чому ти приготувала свою дупінку? Якщо ти мені щось, я тебе знайду тебе з дому, там тебе отак, слышь, смотри на мене. От ти сать будеш у мене ту дупінку, я тебе відчую. Після зупинки водій одразу вийшов з автівки та почав лаятися. Згодом до нього приєднався і пасажир. Обидва чоловіки були добряче на підпитку. Під час діалогу вони настільки розпалилися, що почали поводитися непристойно та навіть демонстрували патрульним геніталії. Під час гарячої дискусії поліцейські отримали інформацію про пограбування. Зупинені чоловіки скидалися на тих, кого описали потерпілі. Ну, при спілкуванні з водієм були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пізніше надійшло орієнтування про грабіж за цією ж даною адресою. Схожими виявилися чоловіки, які перебували на даному виклику, тобто знаходилися за кермом. На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Зброя у сумочці. Про жінку з пістолетом поліцейським повідомив занепокоєний містянин. Патрульні негайно прибули за вказаною адресою та виявили громадянку, яка відповідала усім зазначеним прикметам. Поступило завдання адаранту, що у вас мало призвіт знаходитися запрещені якісь предмети. Є при собі якісь запрещені предмети? Є? Запрещені, так? Да? Що їм? Пістолет. На зупинці інспектори помітили жінку, яка була дуже схожа за описом. До того ж, містянка почала дивно поводитися та помітно нервувати. Вона не заперечувала, що має при собі заборонені речі, та одразу зізналася. В сумочці знаходиться пістолет знайомого, який відбуває покарання у в'язниці. Документів на зброю громадянка не мала, тому на місце приїхав слідчий. Кому належить зброя, будуть встановлювати у районному відділенні поліції. Заявник побачив жінку незнайому йому, у якій у сумці у неї знаходився
предмет, схожий на пістолет. А також заявник повідомив чіткі примети цієї жінки. Відпрацьовувавши територію на зупинці громадського транспорту вулиця Кривбасівська, була виявлена жінка, схожа по приметам. Здали у поліцію власного сина. До інспекторів звернулися батьки хлопця. Вони були впевнені – дитина вживає наркотики. З кімнати постійно чутно характерний запах. Хлопець виносить з дому речі та змайстрував спеціальний прилад для паління. Пані, прошу звернути увагу, в даних пакетах знаходяться речовина рослинного походження зеленого кольору, яка висушена та подрібнена. Може, це конопля обикновенна. Так це і є марихуана. Ні, може, це не марихуана. Конопля – це є, смотрите, для того, щоб встановити дійсно марихуана, конопля. Батьки молодика пояснили, що вже не мають сил терпіти такий спосіб життя. Тепер вони вважають, що син для них небезпечний, тому що після триденного вживання наркотиків він стає агресивним. Підозри батьків підтвердилися. У кімнаті знайшли пакет з речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчих, речовину вилучили та направили на експертизу. Під час спілкування з даним громадянином останній повідомив, що в нього є привід, який він використовує для вживання наркотичних речовин, та показав його. Також в кімнаті було виявлено речовину рослинного походження, схожу на наркотичну. У зв'язку з цим було прийнято рішення викликати на місце події слідчо-оперативну групу відповідного району. А цей любитель гербарію взагалі не вважає марихуану наркотиком. Під час патрулювання у Покровському районі інспектори отримали повідомлення про те, що в одному з дворів на Едуарда Фукса велика компанія розпиває спиртні напої. Під час бесіди серед усіх виділився один громадянин, який почав хуліганити. Я ніяку купюру при тобі розворачувати не буду. На, розворачуй. Понял, да? Ти ж мене не провоцируй. Ніхто не провоцирує, не виражайтесь. Малолетки глимые, на. Поїхали в радіо. Мужики, пожалуйста. Мужики, пожалуйста. З нами. Та не будеш ти мені? Їдемо. Мужики. Проголосливу компанію повідомили мешканці будинку. До приїзду патрульних порушники встигли прибрати пляшку. Але в одного з чоловіків виявили речовину рослинного походження, яку він назвав травкою. Проте заперечував, що це наркотик. Подальшою долею містянина будуть займатися слідчі. В час патрулювання по вулиці Ракітіна була виявлена компанія молодих людей, яка, знаходясь во дворі дома, розпивала алкогольні напитки. При общении с ними один из граждан вел себя агрессивно, выражался в сторону сотрудников полиции, на замечания не реагировал, в ходе чего к нему были применены спецсредства, физическая сила. Перед посадкой в автомобиль при проведении поверхностного осмотра в кармане у гражданина было выявлено 20 пакета с веществом растительного происхождения зеленого цвета. На место вызвана следственно-оперативная группа Покровского отделения полиции для изъятия данного вещества. Незваний гість. Про те, що в будинку сусідки знаходиться стороння людина, поліцейським повідомили небайдужі громадяни. Вони бачили, як через вікно в оселю вдерся невідомий чоловік. Турботливий сусід до приїзду поліції чекав біля будинку, аби у злочинця не було шансу втекти. Як ти в дом заліз? Як? Через вікно. Через оце вікно? Да. Як ти його відкрив? Воно було відкрито. Було відкрите? Да. Откуда ти знав, що вікно відкрите? Туди я сьогодні проходив, вікно відкрите. Чоловік знаходився вдома, аж раптом побачив, як до сусідської оселі через вікно заліз невідомий. Патрульні виявили всередині чоловіка, озброєного ножем. Проте незваний гість поводився спокійно та повідомив, що перебуває на обліку в психоневрологічному диспансері в Запоріжжі. Його начебто звідти забрала тітка та кинула на призволяще. Розбиратися зі зловмисником та його дієздатністю будуть слідчі. Було встановлено, що за вказаною адресою невідомий чоловік заліз у вікно будинку та знаходиться там.
Пізніше невідомий показався у вікні з ножем. Тому, згідно 46 статті Закону України про національну поліцію, його було попереджено про можливість застосування вогнепальної зброї та необхідність припинення протиправних дій. В наступному невідомий, підкорюючись командам голосу, покинув будинок через вікно. Та до нього було застосовано спецзасіб киданки, відповідно до статті 45 Закону України про національну поліцію. Бенкет на весь світ. На цю компанію поскаржилися перехожі. Вони побачили, що криворіжці розпивають алкоголь біля дитячого майданчика і повідомили про це на 102. Містяни гучно кричали та вже були добряче на підпитку. А дай мені права. Я хочу просто... Це ваші документи, зараз... Положите... А, собака. Ну дайте, пускай хтось підтримує. Телефон, телефон, Милиция разбила нам посуду. Да что, это моя тарелка была. Милиция разбила нам посуду. Смотри, я бумаги аккуратно. Говорю, телефон, я тварь, милиция. Успокойся, зайди домой. Компанії пояснили, що приводом для святкування став день народження, і вони нікому не заважали. Наслідком розпиття стала сімейна сварка. Жінка вимагала в чоловіка свій телефон та почала бити посуд. На зауваження інспекторів містянка відреагувала агресивно та почала кидатися на патрульних, після чого свято для 35-річної жінки закінчилося райвідділком, протоколами та штрафами. Зробивши їм декілька зауважень про те, що вони закінчили адміністративне правопорушення. Деякі особи не реагували, особливо жінка, яка була в стані алкогольного сп'яніння, почала виражатися в бік працівників поліції нецензурною лайкою. Після чого жінку було затримано та доставлено до Покровського відділку поліції для написання адміністративних матеріалів. Капітан Америка по-українськи. Про чоловіка з люком повідомили на 102 мешканці Тернівського району. Громадяни розповіли, що чоловік гуляє по вулиці з стрижкою від колодязю та пішов у бік школи. В лікарні сьогодні поставився п'ятий. Раз. А що ви тут живете зараз? Інспектори знайшли чоловіка, про якого говорив заявник. В нього дійсно з собою був люк. Де взяв, чоловік не відповів. Але пояснив, що йде додому, а металева кришка йому слугує як захисний щит від ворогів та нападників. Де насправді зброєносець знайшов свій захисний панцир, з'ясують слідчі районного відділення поліції. Прибувши на місце виклику, було виявлено особу, котра дійсно несла в руках предмет, схожий на кришку люка. Під час спілкування з даним громадянином він повідомив, що даний предмет використовував для самозахисту. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції. Заручник зеленого змія. Чоловік перебрав з алкоголем та зачинився у квартирі зсередини. В голові йому сплуталося. Містянин вирішив, що його захопили у заручники та терміново зателефонував до поліції. Открывайте. А что у вас, ключей нет? У меня нет ключей. Ну. Еще раз. Через сколько? Вы удивитесь. Через сколько времени, говорю? Вы что, блядь, на приколе или что? Я заводник, с вами разговариваю. Чоловік випив зайвого і забув, що син пішов на навчання до технікуму. Всередині квартири знаходилася жінка. Вона пояснила, її дитина скоро повернеться і відкриє двері. Через півгодини хлопець прийшов додому. Чоловіка доставили до Покровського відділення поліції для складання відповідних матеріалів. Виявилось, що людина відпочивала разом зі своїми товаришами, перебрали трохи горілки, зачинилися в квартирі та не змогли знайти ключі, щоб відчинити. Тож зробили виклик на 102, який був хибним, та хотіли, щоб просто їм відчинили двері, але все ж таки він намагався в нас ввести в оману, що він знаходиться в заручниках у своїх друзів.
самопограбування здорового глузду. На 102 зателефонувала жінка з повідомленням про грабіж. Проте чітко пояснити нічого не змогла. На місці патрульні зрозуміли чому. Телефон сюди. Понятно. Кого все? Що опять случилось? Що там у нас случилось? Біть прийшли? Хто прийшов біть? Як вас зовут? Женщина. Візьміть паспорт. Писати. Та як ви заявляєте, вам телефон вже віддали. Як виявилося, жінка не вперше звертається до поліції. Скаржиться на свого знайомого, а після знову приводить додому. Цього разу вона звинуватила його у крадіжці телефону, хоча гаджет весь час був у неї в руці. Жінка була в стані сильного алкогольного сп'яніння. На містянку склали адміністративний матеріал, захибний виклик. Під час патрулювання отримали виклик на планшет «Крадіжка». Прибувши на місце події, було встановлено, що жінка стверджувала, що її співмешканець вкрав неї телефон. Згодом було встановлено, що телефон постійно був в неї. Тому на жінку було складено постанову за хибний виклик за статтею 183. Щодня на вулицях Кривого Рогу здійснюються десятки адміністративних правопорушень та кримінальних злочинів. Але інколи нетверезі містяни вирішують викликати поліцію просто так. Так, заради забави. Не варто забувати, за хибний виклик передбачено адміністративну відповідальність та навіть позбавлення або обмеження волі. Можливо, саме через ваш невдалий жарт хтось не дочекається екіпаж патрульних вчасно. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу «Кривбасу».